прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Увес. Вітаю. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10 ранку 30 березня в Україні 480 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 11 летальних, 6 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 62 нових випадки. Найбільшу кількість хворих на коронавірусну інфекцію зафіксовано у місті Києві – 102 випадки, у Чернівецькій області – 75 випадків, Тернопільській – 60 та 50 хворих у Черкаській області. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 30 березня 2020 року до центру надійшло 298 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 2264 повідомлень про підозру. За даними Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ, на ранок 30 березня підтверджено 13 випадків COVID-19 в області. Збільшення сталося за рахунок жителів Запоріжжя. Вірус підтверджений у двох запоріжців, які контактували з хворими. Вони пішли на самоізоляцію, нині перебувають під наглядом лікарів. Загалом в Запоріжжі підтверджено 9 випадків COVID-19, ще 2 у Мелітополі, по одному у Бердянському і Мелітопольському районі. Всі захворілі або нещодавно прибули з-за кордону – Єгипет, Франція, Іспанія, Польща, Ізраїль – або контактували із хворими на коронавірус. В цілому в області зафіксували 54 підозрілих випадки, більшість з яких не підтвердилась. Одна жінка одужала. Лабораторні тести підтвердили захворювання на коронавірус очільника обласної ради Григорія Самардака та депутата Геннадія Фукса. Одразу після цього були здійснені заходи щодо виявлення контактного кола осіб. Наразі перевірити на COVID-19 планують усіх співробітників апарату обласної ради, а також усіх депутатів. Найближчим часом виконувати обов'язки голови Запорізької облради буде перший заступник Єгор Семенков. Сьогодні апарат обласної ради повністю переходить на неконтактний режим роботи, зокрема з використанням WhatsApp, Zoom, для того, щоб мінімізувати будь-які контакти. Сьогодні ми залишаємо один вхід в будівлю обласної ради і для обласної ради, і для обласної адміністрації. Раніше розпорядженням ми просили всіх тих, хто звертається, звертатися за засобами дистанційного зв'язку для того, щоб мінімізувати наслідки цієї хвороби. Також в облраді зазначають, у порівнянні з минулим роком розмір фінансування обласного центру екстреної медичної допомоги у 2020-му зменшився на 67 мільйонів. Справа в тому, що одночасно із розповсюдженням цієї інфекції в нас є продовження так званої медичної реформи. І в межах цієї реформи, зокрема, Запорізька область отримає набагато менше коштів, ніж у 2019 році. Прогалини у фінансуванні – це сотні мільйонів гривень. І тому на позачерговій сесії депутатів обласної ради нам необхідно вирішити, за допомогою яких ресурсів, які не додала держава, ми будемо закривати ці недоліки і прогалини у фінансуванні. Відповідне звернення до Верховної Ради та Кабміну депутати розглянуть на сесії, яку планують провести 2 квітня. Тому сьогодні ми плануємо засідання сесії обласної ради. Орієнтовно ми його проведемо во дворі, тобто на вулиці, біля будинку обласної ради, для того, щоб мінімізувати негативні наслідки безпосереднього контактування депутатів та посадових осіб. Також Єгор Семенков зазначив, обласна рада не припиняє свою роботу та звернувся до мешканців регіону з проханням дотримуватись карантину. Хочу звернутися до всіх запоріжців. Будь ласка, залишайтеся вдома, бо саме дотримання карантинних заходів – це є запорука того, що ми нормально і спокійно пройдемо цей період. Сьогодні в Запорізькій міській раді співробітники СБУ проводили обшуки. Посадовцям інкримінують оборудки з комунальною землею. За версією слідства, чиновники організували механізм передачі у приватну власність землі, що належить громаді, за зниженими цінами. До проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок начебто залучали юридичних осіб, які не мають відповідних дозволів, зазначають в СБУ.
З 2016 року посадовці вносили до звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок недостовірні відомості про їхню ринкову вартість. Потім земельні ділянки чиновники передавали у приватну власність за значно зниженою ціною. За попередніми висновками експертів, унаслідок цих оборудок місцевий бюджет недоотримав понад 50 мільйонів гривень. Натомість представники юридичного департаменту міськради певнять, правоохоронці цікавляться темою землі вже не вперше. Цей самий слідчий приходив у червні 2019-го. Тоді вилучені документи суд зобов'язав повернути посадовцям. Втім, згодом правоохоронці прийшли знову. Це четвертий раз, коли вони вилучають документи на одну і ту саму тему. Вперше це питання виникло у минулому році, у червні, коли цей самий слідчий вилучав документи за ухвалою, після чого суд зобов'язав його повернути ці всі документи. З ухвали, яку сьогодні нам пред'явили, там зазначено, що оцінка землі недостовірна. Але не знаю, як можна зробити висновок про недостовірність оцінки землі, якщо оцінку землі робить особа, у якої є право від держави оцінювати земельну ділянку. І крім того, ще одна особа, у якої також є підтверджено право оцінювати земельні ділянки, підтверджує таку оцінку. Тобто дві особи, уповноважених державою, кажуть, що оцінка землі зроблена вірно. Слідчі органи приходять і кажуть, ні, оцінка невірна. Ну, не знаємо. Дезінфекцію лавок та гойдалок провели в Вознесенівському парку, що біля каскаду фонтанів Райдуга. Така необхідність виникла через те, що люди не дотримуються карантинних обмежень та продовжують тут гуляти. Наразі санітарну обробку проводять в усіх міських парках кожного дня. Більше про це знає Ксенія Клещенко. Сидіти вдома не можна, гуляти. Незважаючи на карантин, люди продовжують відвідувати парки та зони відпочинку. Тож комунальні підприємства намагаються максимально убезпечити містян. На парковці Вознесенівського парку чимало автомобілів. Жителі міста приїжджають на каву та гуляють на свіжому повітрі. На питання щодо карантинного режиму відповідати відмовляються. Камер уникають. Все тут положено, маски. Але у засобах захисту лише керівництво та працівники комунального підприємства «Титан». Вони займаються дезінфекцією території. Карантинний режим відвідувачів не зупиняє. Несмотря на карантин, все-таки продовжують посещення парка, посещають не тільки взрослі, але й діти. Тому в збіжання всяких неприємностей ми прийняли рішення проводити дезінфекцію не тільки в цьому парку. Значить, ми ежедневно проводимо на території всіх наших парків. Дезінфікують поверхні спеціальним розчином на основі хлору. На території парку розпилюють близько 60-70 літрів. Запевняють, розчин не шкідливий для здоров'я. Бачок і вперед дезінфекцію проводити. Головне, щоб ближе 2 метрів нікого не було, щоб не обрисувати глаза. Техніка безпеки, прежде всього. У Вознесенівському парку дезінфекцію зазвичай виконує 2 робітників. Кожна така обробка займає до 2 годин. І так щодня. Убирається повністю парк і робиться дезінфекція. Раствор привозиться нам з бази. І ми кожен день обробляємо малі архітектурні форми, лавочки, урни, дитячі площадки, качелі і мостові переходи. Везде, де знаходяться люди. Дезінфекцію міських парків проводитимуть щодня до завершення карантину. Ксенія Клещенко, Олександр Булгаков, ТВ5. Пенсіонерам та людям з інвалідністю безкоштовно роздадуть продуктові набори. У Запоріжжі бізнесмени, виробники та усі небайдужі перевели міському штабу допомогу більше 100 тисяч гривень. Пакети з крупами, олією, консервами та рештою продуктів першої необхідності мають отримати зо 2 тисячі запоріжців. Луїза Шубіна продовжить тему. 800 наборів з продуктами. Саме стільки вже зібрали у міському центрі допомоги Запоріжжя, аби роздати самотнім пенсіонерам та людям з інвалідністю. Кожен набор входить 2 банки тушенки, 2 пакети пряників, 2 пачки майонезу,
один пакет сахара, один пакет гречки, рис и чай. Це тільки перша партія продуктової допомоги. Запоріжців, які перебувають на обліку соцслужб та потребують фінансової підтримки, а особливо у період карантину, загалом біля 2000. Це пожилі люди, інваліди, які в період тої складної ситуації, в якій очутилась наша Україна, оказались вдома і остро нуждаються в допомозі. Закупити продукти допомогли підприємці та небайдужі містяни. Виробники передали власну продукцію. Підтримати людей у скрутну мить може кожен. І для цього не потрібні великі гроші, кажуть ініціатори допомоги. Якщо у тебе є кілька гривень лишніх, купи гречку или купи рис, для того, чтобы дать тем людям, которые живут на твоем улице. Знаешь, где купить маски или халаты? Купи для врачей, которые работают в твоем районе. И просто принеси им. Ми проходимо тест на чоловічність зараз. Якщо вам необхідна допомога, звертайтеся до центрів соціального обслуговування. Соціальна служба направляє тоді к нам, тому що у нас по законодательству нашому українському ми не можемо видавати просто так, тому що у нас все йде через налогову. Продуктові набори розвезуть по усіх територіальних центрах соціального обслуговування у місті, а звідти – по домівках підопічним. Луїза Шубіна, Олег Мовчанюк, ТВ5. Першу серію документального фільму «Боротьба за життя» дивіться за кілька хвилин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.